ще одна афера з дорогами. Ужгородські активісти підрахували, що торік за ремонт шляхів із міського бюджету заплатили подвійну ціну. 43 мільйони гривень виділили фірмам без проведення тендерів і без використання системи «Прозоро». Хто і як крав гроші? Наступному сюжеті. Вулиця Перемоги в Ужгороді лише на карті цілісний об'єкт. А ось чиновники мерії її взяли та й розділили на дві частини. І в такий хитрий спосіб зуміли обійти тендерне законодавство і заплатити за ремонт дороги майже 3 мільйони бюджетних гривень без проведення відкритих торгів. До 1,5 мільйона тендер не проводиться. Розбили цей цілісний об'єкт незаконно на дві частини. І на кожну частинку 1,5 мільйона, і на другу 1,2 мільйона. Тобто в два рази збільшили суму. Активісти підрахували, коли Ужгородська мерія проводила тендери через систему «Прозоро», бюджетні витрати вдалося скоротити до 50%. Чим же керувалися в мерії, вибираючи підрядників для ремонту доріг, взагалі загадка. Обидві фірми сумнівні. В однієї статутний капітал 154 гривні, в іншої серед видів діяльності ремонту доріг немає взагалі. В більшості випадків департамент вибирав в ручному режимі фірми. Якщо, наприклад, ця фірма зробила неякісно роботи, а вони були неякісні, то максимум, що може зробити Ужгородська міська рада, це стягнути з неї 154 гривні. Вона провела роботи на декілька десятків мільйонів гривень. Ми спробували дізнатися в підрядників, як же вони зуміли отримати замовлення на 3 мільйони гривень, хоча раніше ніколи не займалися ремонтом доріг. Ось що нам відповіли. Во-первых, я не знаю, что я должна вам такую информацию рассказывать. Давайте я запишу ваши контакты, передам все нашему директору, пускай с вами созванивается и решает такие вопросы. Телефон іншої фірми зі статутним капіталом у 154 гривні взагалі не відповідає. Набраний номер не обслуговується. З мерії прислали письмову відповідь, начебто нічого не порушили, адже до серпня 2016 року використовувати систему «Прозоро» було не обов'язково. А ось у прокуратурі засумнівалися, чи все чисто з ремонтом доріг в Ужгороді. І відкрили 4 кримінальних провадження за фактом фінансових зловживань чиновниками міськради. Йдеться про службові злочини, а також про те, що зловживання владою, шляхом зловживання владою привласнено державні кошти. Йдеться про ремонт кількох вулиць в місті Ужгороді. Називати ці вулиці поки не будемо, бо це таємниця досудового розслідування. Напередодні ми розповідали, як міський голова Ужгорода заохочує своїх підлеглих. Виписав премію керівникові департаменту міського господарства в розмірі 7 окладів. До речі, ремонтами доріг у міськраді займається саме цей департамент. Поліна Спасенко, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини. Телеканал «Інтер».